Дмитро – студент училища при музичній консерваторії. Сьогодні він – переможець десятків співучих конкурсів і просто талановитий хлопчина, який знає, чого хоче. Але так було не завжди. Ще кілька років тому він, повний сирота, з острахом думав про день, коли залишиться з життям наодинці. Якщо ти далі підеш гуляти, ти просто погибнеш в цій житті. Одному дуже важко, во-первых, і ні до ніякої підтримки, ніхто не важ. Не поможе і тому подобне. Приходиться все самому робити. Дмитру пощастило, він навчається, але це радше виняток. Більшість інтернатівців, хоча і мають пільги при вступі, до навчальних закладів не потрапляють, бо кому потрібна відповідальність за таких дітей? Є моменти з обученням, є моменти з трудоустройством, дуже серйозні. І тому сьогодні, в канун Нового року, ми збираємо тут порядка 100 дітей із дитячих домів міста і області. На черговому фестивалі «Мама плюс я» організатори влаштували зустріч майбутніх випускників інтернатів з меценатами та просто успішними людьми. Один з таких – двократний володар титулу «Кращий спортсмен світу». Хочеться мати ось це сильне плече, в якому можна прийти, посоветуватися, поділитися, тобто попросити якогось совету. І допомагаю дітям, тобто я хочу, щоб вони знали, що у них є надіжне плече, на яке вони можуть опиратися. У центрі події і соціально відповідальне телебачення. 34-й телеканал підтримує благородні спроби допомогти дітям. Вот такі встречи нужны для того, чтобы выпускники детских домов, они понимали, ну, уже заводили какие-то знакомства. Такая площадка для того, чтобы дети и взрослые смогли познакомиться друг с другом и, возможно, это поможет им в дальнейшем. Небайдужі роблять чимало, та, як самі кажуть, недостатньо, аби вирішити проблему. Саме тому закликають і інших до підтримки. Тоді, можливо, таких, як Дмитро, стане більше. Дітей, які впевнені, що вони з життям не наодинці, а попереду все буде добре. Хтось приглашати буде отак от. А, ну, думаю, що уїхати кудись за границю, там, може, вдруг вийде, хтось замітить, там, подобається, як я пою, отак от. Ну, думаю, що все буде добре. Олексій Кукуба, Віталій Правдюк. Деталі.